За жовтень у міське управління соцзахисту подано понад 1000 заявок на отримання субсидій. Це майже на 200 більше, ніж за аналогічний період 2015-го. За 2 роки за соціальною знижкою на комуналку звернулося 11 тисяч заявників. Субсидію отримала третина з них – 7 800 ужгородців. На цей опалювальний період середня сума субсидій складає 1400-1600 гривень. З 50 мільйонів вже перераховано більше половини. Також існує заборгованість у 24 мільйони 109 тисяч. Основна частина боргу перед Закарпатгазом. Також багатьом споживачам зараз приходять так звані нульові субсидії. Все через новації уряду. Є в нас такі випадки, в яких є нульові субсидії багато. Кого просто субсидія не получилася. Чому не вийшла субсидія? Тому що у цьому році у нас трошечки змінився порядок призначення. Тобто, наприклад, у розрахунок субсидії, якщо в складі сім'ї є непрацююча особа, або заявник, який звертається за субсидію і не працює, то ми йому умовно беремо розрахунок 2 прожиткові мінімуми.